До слова, це не перша ситуація в обласному пологовому будинку, яка викликала резонанс серед населення. Нагадаємо, у листопаді минулого року ми випускали сюжет про породіллю, родина якої звинувачувала медиків у непрофесійності. Адже тоді, під час пологів, дитину витягували вакуумом, що призвело до численних травм новонародженої. І наразі прокуратура вже повідомила про підозру лікарці-акушеру, яка приймала пологи. Під час пологів лікар-акушер-гінеколог встановила породіллю неточний діагноз та застосувала операцію вакуум-екстракції без необхідних на те показань. Більш того, лікар силою видавлювала плід, що є категорично недопустимим і забороненим методом. Немовля народилось з асфіксією важкого ступеня та з тяжкими тілесними ушкодженнями. Однак, відповідно до висновку експертів, уникнути тяжких наслідків у дитини було можливо за умови своєчасного проведення кесаревого розтину. Якщо провину лікарки доведуть, їй загрожує до 3 років позбавлення волі з позбавленням права на 3 роки обіймати певні посади.